7 на годинниках. Час поговорити про перші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Українському війську втрати. На Донбасі загинув армієць. Ще одного пораненого. Його стан задовільний. Загалом у штабі нарахували 7 порушень режиму тиші. Біля Гранітного і Кримського ворог відкривав вогонь із важких мінометів. Неподалік Троїцького та Новозванівки цілив із протитанкового ракетного комплексу, гранатометів і великокаліберних кулеметів. А поблизу Павлополя противник скинув із безпілотників вибухові постріли ВОГ-17. На ворожі атаки наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Збройні сили України напередодні вперше застосували «Байрактар». Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Українські армійці через ОБСЄ вимагали припинити обстріл Гранітного, проте ворог не відреагував. Тоді застосували розвідувально-ударний безпілотний комплекс. Він керованою бомбою знищив одну гармату з розрахунком противника, водночас лінії зіткнення не перетинав. «Байрактар» – це турецький ударний оперативно-тактичний безпілотний літальний апарат із великою тривалістю польоту. Моторошна ДТП сталася напередодні ввечері у Харкові. Автомобіль «Інфініті» мчав проспектом Гагаріна на швидкості понад 100 км на годину. На одному з перехрестів він не зупинився на червоне світло і буквально протаранив автомобілі, які виїжджали на зелене. Момент зіткнення зафільмували камери спостереження. Після трощі машини пролетіли ще декілька метрів, знесли світлофор, рекламний щит та знак пішохідного переходу. Водій «Шевроле» загинув, а водій і 4 пасажири «Інфініті», яка летіла на червоне, у лікарні. Як повідомили в поліції, серед них є й неповнолітня дитина. У Чехії затримали 7 членів так званої Луганської бригади. За інформацією Чеського національного центру боротьби з організованою злочинністю, 4 чоловіків і 3 жінок у місті Брно тривалий час шантажували людей, залякували та вимагали гроші. Насамперед орієнтувалися на українців, які живуть у Чехії. У такий спосіб встигли заробити понад 100 тисяч євро. Під час обшуків у них також виявили зброю. Тепер підозрюваним загрожує понад 10 років позбавлення волі. Миколаївщина прожила перший день за правилами червоної зони. Під забороною робота ТРЦ, кінотеатрів, непродовольчих ринків і магазинів, спортзалів та закладів громадського харчування, окрім доставки та замовлень на винос. Працювати можуть ті, в кого є сертифікати про вакцинацію. Така сама вимога і до покупців. Як дотримують нових правил жителі Миколаєва, дивіться далі. Перший день червоної зони і напрочуд жодних проблем із транспортом, переконують місцеві. Нормально добираться, нормально. Болезнь дуже тяжела, треба прививатися. У мене є сертифікат. У вас теж сертифікат? Да, я вже привита. Люди приспокійно їхали, сидя в транспорті. Все працює. Водії маршруток запевняють, працюють за правилами червоної зони. Соблюдаються міри предосторожності, обрабатується все антисептиком. Перевозяться тільки сидячі місця. Працювати трудніше, ну, я вважаю, що треба соблюдати міри предосторожності, як би носити маски, прививатися. Охочих зробити щеплення в Миколаєві щодня більше. Із вихідних у пунктах вакцинації аншлаг. Хочеться как бы посещать магазины, кафе, поэтому нужно сделать. Да, я планирую, поэтому вот хочу зробити прививку. Уперше за час пандемії в червоній зоні дозволили працювати непродовольчим ринкам. Утім, за умови, що продавці вакциновані. Нас одразу перевірило начальство. Вийшли тільки ті, хто вакцинований. У мене ніяких проблем, тому що у мене сертифікат вакцинації, два щеплення зробив. По всьому місту працюють спеціальні мобільні бригади. По перевірці об'єктів господарювання, які надають послуги у сфері громадського харчування, у сфері розміщення осіб, тобто це хостели, готелі, магазини, бари, кафе, торговельно-розважальні заклади. Наша знімальна група разом із такою мобільною бригадою зайшла в кілька магазинів. Продемонструйте нам. Зараз продемонструємо. Як ви дотримуєтесь правил карантину? Це мій зелений сертифікат. Да. Всіх перевіряєте? Я перевіряю тільки сертифікатом і тільки при наявності сертифіката може заходити до мене. Та деякі заклади працюють без необхідних документів. Особисто у вас про вакцинування є? Ні. А чому ми працюємо? Те, що вони працюють на винос, це добре, але самі працівники не мають
сертифікатів про вакцинування, і вони не можуть працювати. Поліція не має повноважень зачиняти заклади. Поліція має повноваження скласти протокол про адміністративне правопорушення. Штрафи сягають 36 тисяч гривень. Загалом працюють 4 мобільні бригади в кожному районі міста. Анна Каменєва, Олексій Уменський, новини, телеканал «Інтер». Із 8 листопада в США запрацюють нові правила авіаподорожей до країни. Відповідний указ підписав американський президент Джо Байден. Згідно з ним, іноземці, які хочуть в'їхати до Сполучених Штатів, мусять мати ковід-сертифікат, а вакцина має бути затверджена США чи ВООЗ. Крім того, кожен подорожувальник, як і раніше, мусить мати негативний тест на коронавірус, зроблений не раніше, ніж за 3 дні до виліту, або довідку про антитіла. Київське золото передадуть до Державного історичного музею України у Києві. Про це йдеться у заяві суду. Там наголосили, це тимчасовий захід, що діятиме до стабілізації ситуації в Криму. Нагадаю, напередодні суд в Амстердамі ухвалив рішення про повернення київського золота саме у Київ. Подробиці розповість Олена Абрамович. Артефакти із золота, церемоніальний шолом, коштовне каміння та мечі стародавніх греків і скіфів часів Херсонеса та Сарматського періоду. Виставка «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» проїхала в Нідерланди в лютому 2014-го. Півроку художні цінності розглядали відвідувачі музею Алларда Пірсона. Потім 500 експонатів запакували і відправили в підвал закладу, доки суд не вирішить, кому їх повертати. Апеляційний суд постановив, що права української держави, засновані на законі про музеї, мають перевагу. На підставі положення українського законодавства музей Алларда Пірсона більше не зобов'язаний повертати предмети до кримських музеїв. Сторони мають право подати апеляцію до Верховного суду Нідерландів. Це рішення апеляційного суду Амстердама підтвердило іншу виграну Києвом справу. Ще у грудні 2016-го нідерландські суди зобов'язали відвести всі 500 артефактів до Києва. Організаторка виставки, представниця кримських музеїв, тоді розплакалася. Навіщо чинити дії, які роблять людей дезінтегрованими? Рішення суд ухвалив на підставі конвенції ЮНЕСКО. Згідно з нею, художні цінності мають бути повернуті суверенній державі, що надала їх для тимчасової експозиції. Тому їх передадуть до Державного історичного музею України в Києві. Українська сторона зробила чимало стратегічних кроків, аби виграти цю справу. Ще в березні 2014-го рішенням уряду експонати передали у власність Міністерства культури. Раніше вони були на балансі музею. На судах слово брала кримчанка Еміна Джапарова. Розповідала про становище кримських татар. У 2020-му українській команді вдалося домогтися відводу одного з упереджених суддів. Ми перемогли та домоглися справедливості. Дійсно, міжнародне право не швидке, але невідворотне. Всі російські фейки, маніпуляції та спроби ввести суд в оману зазнали краху. Та коли саме експонати прибудуть до Києва, поки що невідомо. Теперішнє рішення набуде чинності за 3 місяці, якщо Крим не подасть касації. Тож поки що скарби й надалі зберігатимуться в підвалах Амстердамського музею. Не безкоштовно Україні доведеться заплатити за інвентаризацію та зберігання щонайменше 120 тисяч євро. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Апеляційний суд Англії та Вельсу відхилив скаргу російського телеканалу РТ. Раніше суд нижчої інстанції оштрафував російське пропагандистське ЗМІ на 200 тисяч фунтів стерлінгів. Нагадаю, у грудні 2018 року британський медіарегулятор встановив, під час кількох телевізійних програм ефіру РТ був порушений принцип неопередженості. Королева Великої Британії Єлизавета ІІ повернулася до виконання своїх обов'язків після госпіталізації. Минулого тижня її величність пройшла попереднє обстеження, а напередодні 95-річна королева вже була присутня на 2 віртуальних заходах. Привітала нових послів Південної Кореї та Швейцарії у Великій Британії. У Букінгемському палаці запевнили, Єлизавета у доброму гуморі. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.